Путін – нелегітимний правитель, а режим в РФ – диктатура. Відповідну резолюцію одноголосно схвалила Парламентська асамблея Ради Європи. Йдеться про визнання незаконними прийнятих 3 роки тому правок до російського законодавства, які дозволяють Путіну очолювати країну до 2036 року. ПАРЄ закликала держави-члени Ради Європи припинити всі контакти з Москвою, за винятком гуманітарних. Асамблея також вказала на російську агресію проти України як на доказ того, що диктаторські режими становлять загрозу міжнародному миру і безпеці. Рішення підтримали 43 країни. Асамблея закликала держави-члени статуту МКС заарештувати Путіна, коли він потрапить під їхню юрисдикцію на підставі ордеру на арешт. Зараз з нами тут Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни, майор запасу. Пане Олексію, вас вітаємо. Звичайно, ви можете прокоментувати і цю інформацію, але в першу чергу ми мріємо, коли настануть ті часи, коли Путіна в ефірі будемо називати самопроголошеним президентом Росії. Це правові справи. Наші законотворці виборюють на міжнародній арені. Це наше право безпосередньо. Хотілося підсудним насправді називати Путіна. Так. А що заважає зараз нас називати його таким чином? Чи це буде не політкоректно? Політкоректно, напевне, буде, але ж ми правова держава і опираємося на право і на наші закони. Коли в законі законотворці приймуть відповідну норму, напевно, ми так можемо говорити. Ну, звісно, очевидно, так і має бути, але ми ж розуміємо, що звичайні люди, які не є держслужбовцями і не є представниками влади, можуть висловлюватись так, як вони висловлюються на стадіонах, коментуючи, хто є Путін. Тому, ну, це дуже добре, що Рада Європи приймає такі рішення. Я думаю, що рано чи пізно ми вже зможемо офіційно на різних державних... Від вас надійшла прекрасна пропозиція. Ми на державному каналі, тому говоримо, як прийнято в державі на офіційному рівні. Про Авдіївку скажіть, будь ласка, тому що хочемо нагадати всім нашим глядачам. За 13 кілометрів від Донецька місто розташоване. Росія в 2014 році Донецьк захопила, але Авдіївку не захопила. Не зробила її таким військовим вузлом, як би було їй це вигідно. Тепер місцева влада повідомляє про те, що посилилися обстріли, 50-60 обстрілів на день, а військові кажуть про те, що підтягнула Росія свої сили туди. Яка ціль? Ну, ціль, знаєте, чи очікувана вона для вас? Ви знаєте, я все ж таки хочу спробую послатися на поважну організацію, як Американське дослідження війни, бо, ну, моя думка, це така суб'єктивна точка зору, а от вони кажуть, що судячи з того, що там відбувається, навіть якщо їм вдасться присунутись далі, а вони, росіяни, атакують по флангам Авдіївку, як це вони робили, ну, наприклад, в Солідарі, не так, як вони робили в Бахмуті, ні лобові штурми, то стратегічних великих успіхів, тобто якийсь плацдарм для подальшого наступу, якісь пошкодження наших логістичних шляхів не відбудеться. Тобто, швидше за все, вони це роблять для того, щоб зв'язати наші війська боєм і відтягнути нашу увагу чи наші сили від наступання дій на півдні, ну, чи на інших, може, не Кліщівка, Андріївка, біля Бахмуту. Тобто, оце таке в них, так аналізує Інститут дослідження війни, я з ними повністю погоджуюсь, бо те, що розповідають хлопці, які, дівчата, які там знаходяться, що це схоже на, ну, саме на те, щоб зв'язати нас з боєм і примусити нас вести активні бойові дії. Ну, поки що так воно відбувається, вони нас з боєм зв'язали. Але ми туди ті резерви, які ми мали би долучати ще до південного напрямку, не долучили. Ми і до цього там достатньо потужно зробили укріплення, врахували можливість атакування з флангів і там зробили певні теж фортифікації. Там поставили не тільки, там працює не тільки розвідка, а засоби, приховані засоби візуального спостереження. Ми знаємо, що і як там відбувається, куди рухаються, звідки можуть атакувати росіяни. З приводу резервів, які вони підтягнули, це відповідає дійсності, але треба розуміти, що ці резерви були не зсередини Російської Федерації. Там в них немає таких резервів, живої сили та техніки. Це переміщення вздовж лінії фронту. Тут посили, десь послабили. І ще що кажуть, що люди, які там знаходяться, що вони застосували вже всі резерви, які там були, і далі, і посилити наступальні дії вони можуть тільки перетягнути з іншого міста якісь додаткові сили. Пане Олексію, давайте поговоримо в цілому про ресурси і резерви Російської Федерації для того, щоб здійснювати терор, який вона робить, і про можливий російський слід в інших
гарячих точках в євроатлантичному просторі має бути надійна геополітична стабільність. Про це заявив президент Володимир Зеленський у зверненні до лідерів країн групи «Об'єднані експедиційні сили». Наголосив, світ зараз на історичному повороті. Варіантів лише два: або терористичній Росії вдасться зламати свободу, або завдяки багатьом форматам співпраці міжнародних партнерів Росія програє в цьому протистоянні. Представники Великої Британії, Данії, Фінляндії, Естонії, Ісландії, Латвії, Литви, Нідерландів, Швеції та Норвегії зустрілися на острові Готланд. Вони обговорюють підтримку України на шляху до перемоги та зміцнення власної обороноздатності. Нагадаю, кремлівські пропагандисти обговорювали сценарій захоплення країн НАТО та висадку російських військових літаків на Готланд ще у 2021-му. А президент Володимир Зеленський після повномасштабного вторгнення Росії в Україну попереджав Швецію, що країна-агресорка планує окупувати шведський острів, аби там розмістити системи ППО для захоплення країн Балтії. Пане Олексію, і от тут важливий момент, тому що я знаю, як європейські політики кажуть, Росії неможливо перемогти просто тому, що давайте порахуємо ВВП цивілізованого Заходу, країн НАТО і російське ВВП. Тобто вони мислять такими категоріями. Тобто але Росії війна це неможливо перемогти, кажуть? Росії неможливо перемогти. Я не думаю, Росію неможливо. Ні, Росії. Бо я здивувався, тому їй що... неможливо перемогти, в неї немає шансів. Ну, тобто елементарно на ВВП опираючись. Але ми ж розуміємо, що Росія все одно знаходить кошти для своєї агресії проти України, для підтримки інших режимів. Ми переходимо в такі дуже глибокі політичні дискусії. Ну, треба домовляти Саудовську Аравію, знищити, зменшити, збільшити видобуток нафти, зменшити ціну нафти. Ну, це ми далеко заходимо. З приводу ВВП, бюджет Російської Федерації втричі менше, ніж бюджет Пентагону. Тобто, ну, цим все сказано. Тобто, те, що Росія витрачає на армію, на повністю її бюджет, він втричі менше, ніж бюджет тільки однієї, ну, Міністерства оборони Сполучених Штатів, тільки Пентагону, не кажучи вже про всі. Так, але ж з іншого боку, не Пентагон в даному випадку воює з Росією, так, і не всі сили Пентагону кидаються на Росію, яка приватний бізнес на всьому абсолютно вирішила поставити по нулям, перевести все на військові рейки і збільшила неймовірно свій військовий бюджет. Ні, вона не настільки спроможна, як вони самі про себе кажуть, а Пентагон дійсно задіяв війни проти, в допомозі нам для війни проти Росії лише 5% своїх потужностей, тобто там ще ресурси є великі. Ну, на наступному тижні Байден вже запропонує Конгресу прийняти рішення, пакетне рішення про... Ух ти! Оса, ну бачите, це на березі нормально так працює інколи. Природа в дії. Ще природа не лягає спати. Тобто 100 мільярдів доларів, це разом нам разом з Ізраїлем, якщо, ну, невідомо, як вони розподіляться між нами, якщо буде прийнято таке рішення, це дуже суттєва допомога. Треба розуміти, що це не гроші, які будуть перераховані, це в тому числі і зброя, яка гроші приводиться. З приводу Російської Федерації і їхніх можливостей. Давайте поговоримо про важку техніку. От їхня можливість виробляти важку техніку на сьогоднішній день є 900 одиниць на рік. Тобто десь 450 танків, 450 інших броньованих машин. Тобто це приблизно 20 танків на місяць. Вони можуть збільшити виробництво, ну, ще, наприклад, танків максимум до 30, ну, до 40 – це вже якась фантастика на місяць. Причому з тих складів, які в них зараз є, там було порядка 15 тисяч танків, старих танків, які просто не стояли там 40-50 років, вони половину вже цього ресурсу витягли, але можуть оттуда витягнути, зліпивши з 3-4 танків один, десь 3-4 тисячі. Половину ще раз вони вже використали. Ітого, математично, вони можуть в місяць постачати на лінію фронту приблизно 20 нових танків і 50 танків, які вони витягують зі складів. Тобто 70. Ну, якщо припускати неймовірно, і вони можуть підняти цю цифру до сотні, ну, завдяки невиробництву, завдяки розконсервації старих танків, ну, це буде сотня на місяць. Ми нищимо 250 танків на місяць. А напередодні, як повідомляє Генштаб, 26 танків знищили, але ми розуміємо, це активізація. Це активізація, але є певні середні цифри, тобто ми нищимо більше, ніж два рази більше, пробачте, ніж вони можуть постачати. Да, ну, пам'ятаєте, в школі навчалося? Звичайно. Вода втікає в ванну, витікає, і що от коли, що закінчиться? Неспівідносні речі. Чи перельється, чи витікне. Пане Олексій, нам, на жаль, з вами прощатися, але раз оса з'явилася в кадрі як рушниця, то обов'язково має вона спрацювати. Комахи давно стали підставою для оборонного комплексу зчитувати їхні обриси, зчитувати їхні показники. Скажіть, будь ласка, от в Британії нам пообіцяли постачати зенітні установки Паладін. Паладін, так, Терахавк. У них є щось Терахавк від комах? Який їх принцип дії? Є щось від комах, щось є.
Ну, комахи, це комаха просто прилетіла, щось прийняти від мене якусь інформацію, полетіла далі жалити ворог. Вона ж бойові комахи, ми ж пам'ятаємо. Це тобто, точно, ну, нам і ними доводиться працювати. Вона так, на інструктаж, прилетіла на інструктаж, вона проінструктувала, полетіла. Гетьман інструктував. Да, ми разом. Дивіться, цей зенітно-артилерійський комплекс, зенітно-гарматний, чим він чудовий? По-перше, тим, що це убійця шахедів. По-друге, він 30 міліметрів калібр, він може стріляти ланцюгова гармата, вона може стріляти чергами, як кулемет. Що в ньому цікаво? В ньому стоїть радіолокаційна станція, яка може спостерігати ці цілі, які рухаються на невеликій відстані. Це невелика радіус дії. Дивіться, зенітно-ракетний комплекс невеликої радіус дії – це непоганий зенітно-ракетний комплекс, це просто комплекс, який стоїть попереду. Ззаді стоїть наступний зенітно-ракетний комплекс, який більше радіус дії, але він перекриває перший. Ззаді ще потужний, він перекриває другий і перший. Тобто і так далі. Це є багато шалонована протиповітряна оборона. І цей комплекс радіолокаційно може вираховувати. Потім стоїть тепловий пристрій для наведення, лазерне наведення, тобто враховується, куди має стріляти ця гармата, і там є так званий балістичний калькулятор, який враховує, куди саме, в якому напрямку, ну, щоб там 3-4 там корпуса, щоб людина не враховувала, вона одразу враховує. І йде черга по цьому БПЛА. Але саме цікаве, що там можуть використовуватись снаряди, які при виліті зі ствола, там просто програмірується, через скільки секунд він має підриватися, щоб це було за декілька метрів перед шахедом чи перед групою шахедів. Створюється облако із невеличких уламків і завдяки кінетичній енергії перетворюється в що нам треба, пане Олексію. Два слова так. Про це, щоб просто люди зрозуміли. Це дуже схоже на постріл з дроби, з мисливської рушниці, тільки вона не одразу розкривається, вона підлітає до цілі, потім розкривається в таке облако і все, що там стає, полетить. Цікаво, хоча хмарами стаціонарні зенітно-ракетні комплекси теж працюють, які випускають ракети С-300, але про це іншим разом, тому що механіка зброї дуже цікава. Олексій Гетьман, військовий огляд, учасник російсько-української війни, майор запасу, був з нами сьогодні на узбережжі.